Єдиний вступний іспит – це тест іноземної мови. Складається з двох частин – читання та використання мови. Тематика текстів для читання і використання мови включає в себе особистісну сферу, публічну сферу, освітню сферу. Граматика включає іменник, артикль, прикметник, тобто частини мови, речення, непряма, пряма мова, словотвір. Для того, щоб детальніше зрозуміти, що саме включається, потрібно вивчити програму вступного іспиту з іноземної мови. Вона в нас затверджена наказом Міністерства освіти і науки 28 березня 2019 року номер 411. Затверджена програма єдиного вступного іспиту, і там детальніше розписано, по чому будуть укладатися тести, відповідно ви її можете використовувати для підготовки. Так, кількість тестових завдань буде 42, час на виконання 60 хвилин. Щодо 60 хвилин, чи мало це, чи багато, з особистого досвіду скажу, що часу вистачає просто до хвилини, використовується весь час, щоб вирішити завдання. Зараз дам маленьку рекомендацію, розподіляйте час таким чином, щоб вам залишилось приблизно 10 хвилин на перенесення відповідей з тестового зошиту у ваш бланк. Так, тестові завдання для іспиту з іноземної мови будуть у трьох формах. Це завдання на встановлення відповідності. Наприклад, запропоновано буде дібрати заголовки до текстів, частини текстів з наведених варіантів, твердження ситуації до оголошень чи інших текстів. Також буде завдання з вибором однієї правильної відповіді. Завдання в основному має 4 варіанти відповіді, з яких лише один правильний. І завдання на заповнення пропусків. Це зазвичай граматичні завдання. І потрібно буде заповнити ці пропуски шляхом встановлення коректного слова в тому чи іншому реченні, чи в тому чи іншому словосполученні.